висадили там траву, поставили лавки і висадили дуже красивий туї. Всіх запрошую, до речі, хто давно не був на Дарницькій площі, ви подивитесь, це Ленінградська колишня, ви подивитесь, наскільки вона змінилась, які там ялівець, російською мовою можжевельник, які там туї, яка там краса зараз, який там газон. Це так. Якраз щодо того, чи робить щось Київрада і місто позитивне. Робить. Не лише той негатив, який ми чуємо в телебаченні. Ще дуже важливе питання щодо... У нас є телефонний дзвінок. Є? Давайте. Так. Добрий день, ми слухаємо вас. Дякую, що зателефонували. Добрий день. Да, добрий день. Пане Олександре, я знаю, що ви в комісії земельна... Ну, містобудування, так. Да, містобудування, архітектури та землекористування. Да, земельного використання. Я от як киянка хотіла б дізнатися. Зовсім недавно я побачила, що знесли сінний ринок Шлабоворозька. Можливо, вам відомо, що там буде. І друге, мене дуже турбує навколо станції метро Героїв Дніпра. Там уже багато часу стоїть зелений паркан. І от сьогодні мешканці міста кажуть, що там буде якийсь там торгівельний центр. Чи вам відомо, чи ні? Дякую. Дуже дякуємо вам. Прошу, пане Олександре. Яке перше питання? З приводу сінного ринку. Да, дивіться, я не є депутатом до території, якої відноситься сінний ринок. Наскільки мені відомо оглядово, що це на сьогоднішній день приватній власності знаходиться і власник розпоряджається, скажімо, на свій лад. Але будь-яке будівництво, чи воно на викупленій землі, чи воно на орендованій землі, чи це земля в постійному користуванні, будь-яке будівництво погоджується з нашим департаментом містобудування архітектури. І саме наш департамент містобудування архітектури визначає так звані умови та обмеження для будівництва. Цими умовами і обмеженнями передбачаються відступи від найближчої будівлі, санітарні зони, максимальна висотність, незалежно від поверхні, верховості, от висотність і все, який ви там поверх зробите все одно, підключення до комунікації і так далі і тому подібне. Тому в частині, що буде збудовано, міська влада відповідає і перед своїми виборцями, і перед законом, і перед правоохоронними органами, і не дозволить, скажімо, побудувати якусь потвору, яка там, як на Подолі, або зовнішній вигляд руйнує, або висотність перевищує. Ми за цим будемо дуже ретельно слідкувати. Я так розумію, що це стосується і питання Героїв Дніпра. Героїв Дніпра також те ж саме, абсолютно аналогічне питання. У вас є там дуже активні депутати, напевно, ви знаєте, де громадські приймальні їх. Якщо ні, то або на сайті Київради можна подивитися, або зателефонувавши на телефон той же 1551 дізнатися. І я думаю, що в громадській приймальні депутат, який від вашого округу, вам надасть більш повну, широку інформацію. Дякую. І ще запитання. Добрий день, ми слухаємо вас. Добрий день. Добрий день. Да, добрий день. Скажіть, будь ласка, може ви знаєте, яка ситуація з совськими ставками? Була така інформація, що продаються території, що буде якийсь там супермаркет. І чи можна ці совські ставки якось облагородити, почистити, чи зробити паркову зону? Давно вже обіцяли. Скажіть, дайте з жовтими ставками? Ні, совські ставки, так. Я зрозумів, питання. Дивіться. Ця земельна ділянка комплексно відносина до детального плану території, який розглядається і в департаменті містобудування архітектури, і на профільній комісії містобудівній, і потім на сесії Київської міської ради, які передбачаються визначення і експлуатація. Ніхто самі, скажімо, саме озеро нікому не продавав, не віддавав. В рамках детального плану території, переважно з того, що ми вже приймали як Київрада, визначається чітко водозахисна смуга, визначається за рахунок певних, якщо є інвестор, який там планує щось будувати на території, до якої потрапляє цей, наприклад, водний об'єкт. Визначається зобов'язання там створити або скверк, або парк і так далі. І в будь-якому випадку міська влада чітко зазначає для будь-яких осіб зони води, відпочинку, парки, сквери є недоторканими. І жодний бізнес-інтерес, як би він себе не бив в груди і не говорив, що це там вигідно економічно і там якісь податки, не може бути виправданим тим, що скорочується кількість
кількість зелених зон або територія відпочинку біля води. Тому я переконаний, що у випадку з Совськими ставками ніхто цей об'єкт не знищить, і ми, як депутати, будемо стояти на сторожі того, щоб вони залишились і лише облагороджувались. Я вам дуже дякую, пане Олександре. Дуже швиденько. Ми також, я дуже хотіла з вами поговорити про робочі комісії, до яких ви входите. Їх надзвичайно багато, але одна з робочих комісій, і ви мені сказали перед цим про це прямо от зараз перед ефіром, питання, яке взагалі чомусь не розглядається з приводу вагонів метрополітену. Розкажіть коротенько, що це питання і який алгоритм рішення саме ви особисто вбачаєте? Так. Я почну з того, що за останні два роки в наше життя війшло питання гібридна війна. Коли гібридна війна ми чуємо, ми не зовсім розуміємо, що це таке. А це те, що не лише воює країна-агресор, безпосередньо є лінія фронту, є вогнепальна зброя, а також вона воює в інформаційному просторі і в економічному. Так от, експансія на економічний фронт міста Києва була здійснена в 2009 році, коли між комунальним підприємством КП «Київський метрополітен» було укладено лізингову угоду з ТОВ «Укррослізинг» на постачання 100 вагонів метрополітену. Всі органи контролюючі, які існували на той час, визнали цю угоду незаконною і такою, яка не відповідає економічним інтересам міста. Але, на жаль, судова система, яка у нас існує, не дозволила і бездіяльність міської влади попередніх скликань з 2009 року не дозволили взагалі нічого зробити. І сьогодні ця компанія ТОВ «Укррослізинг», запам'ятайте її, ви найближчим часом будете її чути все більше і більше, є афілійованою структурою через кіпрську офшорну компанію «Укррослізинг Cyprus Limited», є безпосередньо зв'язаною і підконтрольною компанією російському Внешекономбанку. Голова правління Внешекономбанка є голова уряду Російської Федерації пан Дмитро Медведєв. Так оця компанія подала позов в суд на Київську міську раду про стягнення, перше, 2 мільярди гривень. Друге, вилучення 100 вагонів з користування Київського метрополітену. І третє, зупинення користування цими вагонами до моменту, поки не буде вирішено судовий спір. Вивчивши всі матеріали, в Київській міській раді в минулому році була створена в грудні, якщо не помиляюсь, тимчасова контрольна комісія по перевірці цих фактів. Ми з'ясували ці факти, що «Укррослізинг» – це є іноземний агент на території України, країни-агресор Російської Федерації. Ми з'ясували, що були численні порушення при укладенні цих лізингових договорів, і ми виходимо з того, що «Укррослізинг» не є господарською організацією, є організацією, яка ціленаправлена, направлена на економічну дестабілізацію, порушення державного суверенітету економічного України і завдання збитків столиці суверенної держави України. І ми вийшли з клопотанням до міського голови, і я думаю, що ми будемо до міського голови звернутися до Ради національної безпеки і оборони про накладення економічних санкцій згідно закону України про санкції. І ми будемо добиватися, щоб у нас виник прецедент, коли юридична особа, іноземний агент країни-агресора Російської Федерації була визнана як такою, і до неї були застосовані економічні санкції. Так, я вам дуже дякую, пане Олександре, за дуже добре, що ми встигли, власне, обговорити це запитання, тому що, справді, жодного разу ще не про це не говорили, дійсно. Я дякую вам за розмову, дякую всім глядачам за те, що ми долучалися сьогодні дуже активно. Я нагадаю, що сьогодні до нашої студії завітав депутат Київської міської ради від фракції «Солідарність» пан Олександр Харченко. Ми побачимося з вами завтра, традиційно у прямому ефірі громадського приймання о 13:10. До зустрічі. До побачення.